Одні з трьох найпрестижніших змагань в Україні – Дужгород Open 2013 – готувалися впродовж останніх півроку. Аби залучити більшу кількість професійних учасників, вибороли навіть вищий рівень змагань. Ми взяли вищий статус змагань – це статус World Open по стандарту. І, звичайно, статус вимагає рівня, вимагає свої певні правила. І спортивний рівень, спортивність такої категорії зразу підростає. На конкурсі Закарпатську область представляли пари із Перечина, Берегова та Ужгорода. Із особливим захватом змагалися наймолодші учасники. Судді, у свою чергу, теж відзначили рівень підготовки саме найменших танцівників. Ну, я от як суддя міжнародної категорії скажу, що наші діти в нашій країні можуть соревнуватися на рівні з усіма дітьми в світі. І взагалі, я скажу, що наші іменно соціалістичні країни, бувші, які виховують. Я очень рад, что наши спортивные достижения, спортивные традиции, которые были в Советском Союзе детские, они перенеслись в наши страны, и поэтому наши дети занимают одни из ведущих позиций в мировом танцевальном спорте. Тим часом учасники із інших міст, відчуваючи дух суперництва, боролися за кожну сходинку турнірної таблиці. Ужгород Open вважають одним з найсильніших змагань у Європі, тому потрапити на них дуже відповідально. Кількамісячні підготовки, пошиття костюмів та спеціального взуття. Европейский уровень, достойный, говорю, сильные, очень-очень-очень сильные пары. Нам действительно очень приятно. Очень приятный прием организаторов. Очень все организовано, быстро, приятно. Все, очень хорошая обстановка времени, на паркете. Запорука успіху, порозуміння та співпраця між партнерами запевняють угорські танцівники. Кажуть, стосунки танцювальних партнерів у рази складніші, ніж стосунки подружньої пари. Стосунки у танцювальній парі ще складніші, ніж стосунки у шлюбі. Дуже важливе порозуміння, бо бувають різні моменти. Не буває, що ми посварилися і можемо не говорити і не бачитись впродовж тижня, бо тоді ми втратимо все. Ми разом танцюємо вже півтора року, знаємо один про одного все. Ситуації, ясна річ, бувають різними, але ми думаємо про те, що ми мусимо вийти на танцювальний майданчик і танцювати задля перемоги. А закарпатці тим часом уже дбають про наступне покоління танцюристів. Готувати чемпіонів потрібно змалу. Останнім часом ми працюємо над тим, щоб федерація танцювального спорту в Закарпатті розширювалася. Стараємося, щоб не лише змагання були на належному рівні, а і популяризація серед місцевого населення. Тому створюються клуби, тому відкриваються нові гуртки з танцювального спорту, і це мене дуже радує. Володимир Лятов та Вероніка Мешко стали призерами обох танцювальних днів. Вони отримали золото у латиноамериканській та європейській програмах. Загалом на Ужгород Open 2013 до Закарпаття приїхало майже 3 тисячі гостей. Відтак ці змагання для краю стали не тільки іміджевими, але й економічно вигідними.